СБУ перекрила потужний канал контрабанди цигарок до Європи. Їх виробляли на підпільному заводі під Києвом і нелегально постачали до Великої Британії. Контрабанду оцінюють у 130 мільйонів гривень, а для економіки Британії це збитки на 100 мільйонів фунтів. Четверо осіб затримано. Це громадяни України, Білорусі та Польщі. Наразі слідство встановлює причетних до злочину посадовців, митниці та прикордонної служби. Тут навіть здоровий глузд, він каже про те, що неможливо було перемістити такі партії цигарок контрафактних через державний кордон без участі посадовців цих органів. Тому, в принципі, якщо нам вдасться встановити ці факти, хто саме був причетний, то, звісно, такі особи будуть притягнуті до відповідальності.